Протягом минулої доби бойовики стрімко збільшили обстріли українських позицій. Вони відкривали вогонь 66 разів. Іноді українські воїни стріляли у відповідь. 3 години тривав запеклий бій під Мар'їнкою. За інформацією місцевої адміністрації, поранені 3 військовослужбовців, серед цивільних постраждалих немає. В районі Мар'їнки по наших опорних пунктах ворог вів вогонь з усієї наявної зброї. Окупанти використовували гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та навіть зенітні установки. Традиційно напружена обстановка в районі тимчасово окупованого Донецька. По наших укріпленнях в Опитному, Пісках, Авдіївці та шахті «Бутівка» противник відкривав вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів.